Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Ну і ставте лайки, бо як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз будемо говорити про політичні і геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Ну, я пропоную вже просто розходитись, тому що Путіну напередодні продемонстрували карту 17 століття, яку нібито склали, зробили, намалювали у Франції, і там немає ніякої України, а є Жеч Посполіта і Козакія. Значить, все України, якщо в 17 столітті її не існувало, то Путін вкотре сказав, що, значить, і зараз її не існує. Навіщо вони це роблять? От як на вашу думку? Там найцікавіше, що насправді на цій карті написано «Україна», край козаків. Як вони це не помітили, це залишається великою таємницею, але це вкладається в логіку от тієї псевдоісторії, яку, в принципі, активно просуває Путін, та і взагалі вся російська влада мінімум останні там 15 років, коли вони намагаються повністю привласнити історії інших країн і заявити про те, що виключно Російська Федерація претендує на статус історичної країни з довгою історією, і яка походить безпосередньо з Київської Русі, і відповідно Київ, як вони кажуть, мать городов русських, є російським містом, навіть не руським, а російським містом, і на цьому вони будують всю нинішню свою політику. Тому тут немає чому дивуватися, що ці неадекватні такі підходи, ця шизофренія, вона в принципі вже доходить до такого максимального масштабу і в принципі проявляється у всьому. Іноді таке складається враження, що жодні інші проблеми їх не цікавлять. Економічні, соціальні, внутрішні якісь там, міжнаціональні. Їх цікавить от виключно необхідність довести всьому світу, що Україна ніколи не існувала. Але знаєте, це ж як в тому старому анекдоті, чим більше вони про це говорять, тим більше світ якраз впевнюється в іншому, протилежному, починає сам шукати, цікавитися тим, що відбувається, і взагалі вивчати історію питання, і з подивом для себе відкриває зовсім іншу історію, в якій є і Київська Русь, в якій є, звичайно, і Україна, а от до питань походження взагалі розвитку тієї ж Російської Федерації або Росії є дуже багато питань. Ну так, тому що воно було зручно у 17 столітті перетягнути на себе довгу багатовікову спадщину Русі, але зараз, коли постколоніальні студії починають ширше вивчатися, та коли про це багато говорить Тімоті Снайдер, коли про це цілий курс лекцій у Єльському університеті, коли світ починає замислюватися, а чому ж ми вивчали історію з імперського погляду, то воно у них починає тріщати. І от у мене наступне питання. От реакція на диверсійний рейд, так можна його назвати, зараз у Білгородську область. І Пісков спочатку, лише через півдня, прокоментував, що Путіну про це доложили, а потім сказав, що диверсійна група викликає глибоке занепокоєння, але при цьому не треба скликати Раду національної безпеки і оборони. Мені здається, що вони тут просто злякалися і не знали, що робити. Як ви про це думаєте? Вони розгубились, це точно. Стосовно того, що Путін про це дізнався близько 4-ї за київським часом, це пов'язано з тим, що він реально є людиною, яка отримує інформацію з папочок. Тобто йому приносять її роздруковану, відповідним чином підготовлену, мабуть, в визначені якісь години, 2 чи 3 рази на день, як це загалом було прийнято там в адміністрації того ж президента Російської Федерації, ще там, мабуть, спочатку 90-х років. І він тільки в цей час про це відповідно дізнався. З іншого боку, розуміючи навіть реальні якісь масштаби, вони, звичайно, публічно не могли про це сказати, тому що вони опинилися в ситуації, якщо шаховою мовою говорити, цуксвангу, щоб вони не робили,
кожен наступний крок був би гірший за попередній. Визнати, що це, наприклад, Україна, ну треба мати там певні докази і так далі, а з цим складно, оскільки люди на камеру записують і кажуть, хто вони, показують російські паспорти, і вони це робили вже неодноразово до цього, сказати пристолюдно, що це дійсно російські громадяни, там колишні, не колишні, це така вже історія, які кажуть про те, що ми не війну ведемо. Головне, що вони русські є, які воюють отут. Отут, що вони, ну, фактично, це як громадянська війна, а про те, про що дуже любить говорити Путін, і він дуже насправді цього боїться, оскільки його політика після приходу до влади зводилася до того, щоб максимально задушити якісь там внутрішні виступи, внутрішні міжнаціональні, міжетнічні конфлікти, громадянські конфлікти, в тому числі і за рахунок просто елементарної купівлі або корумпування якихось там місцевих еліт і так далі. І тут виходить, що весь його наратив, на якому базувалося його правління, як мінімум всередині Росії, ну воно трішить, що є, виходить, громадяни, які готові зі зброєю в руках виступати проти режиму Путіна. І роблять, причому це дуже вдало. Ну, з огляду на їх, скажімо так, кількість незначну, да, вони наводять дуже багато шороху, такого достатньо глобального масштабу, і викликають цілу паніку в соціальних мережах. Тому Кремль зайняв дуже просту позицію, яку вони люблять займати останнім часом. Спочатку табу на будь-які коментарі, ну, від слова зовсім, а потім вже потрошку вони почали вибудовувати наратив про якийсь там тероризм, якісь там відкриття якихось кримінальних справ, проведення якоїсь там антитерористичної операції і так далі. Але зрозуміло, що приділяти цьому якусь глобальну увагу вони не могли, хоча б через те, що про це б тоді дізнався широкий загал. Вони намагалися максимально цю тему подати, ну, в тому ключі, який їм вигідний. Навіть на центральних каналах говорили просто там про диверсійно-розвідувальні групи, не називали, хто туди входять, з якими гаслами вони йдуть, про що вони говорять, які там відео вони відповідно знімають. Вони це намагалися просто виписати в контексті звичайної якоїсь там прикордонної сутички. Але судячи з дуже показовою промовистого, до речі, факта, от в ці два дні кількість переглядів багатьох українських телеканалів, які мають відповідні сторінки в Ютубі, ви, я думаю, також це помітили, воно кратно зросла, тому що значна частина росіян намагалися навіть на українських ресурсах подивитися і прочитати, а що ж там реально відбувається, тому що в них не було інформації. Ну, я думаю, що багатьох ця історія зацікавила, в першу чергу, з огляду на реакцію з боку російської влади, ну і взагалі на те, як вони цю історію будуть подавати. Подали вони її вкрай погано, і я думаю, що осад від цього у значної кількості російського населення, тим більше в цій області, він, звичайно, залишився. Ну, навіть дійшло до того, що так званий губернатор цієї області фактично в одному з своєму з останніх якихось там коментарів, інтерв'ю, фактично задав певні риторичні питання до Міністерства оборони. Він, звичайно, це робив дуже-дуже обережно, але це вже показово. Тобто він не побоявся навіть в такій ситуації сказати, а де ж взагалі наша армія, а що там з обороною і чому так сталося, що в нас от бойові дії йдуть прямо на території області. Тобто СВО розширилося ще й на Білоруську область. Ну, скоро розшириться на Брянську, на Курську, і, як вже було сказано минулого року, десь восени, цитата, яку я вже сьогодні згадував, ну, ладно Белгород, ну, ладно Курськ, ну, далі вони не пройдуть. Я от просто хочу нагадати цю штуку. Ну, і от, власне, про цю беззубу реакцію і про те, що російські громадяни ломанулися дивитися українські ютуб-канали і українські медіа в ютубі, це ж мені нагадує ситуацію пізнього Совка, коли там радянська людина точно знала, що якщо прочитати щось у офіційній газеті, там «Правда» чи якийсь «Труд» чи «Ізвєстія», то треба читати між рядків. І якщо там написано, що міністр охорони здоров'я виходить і розказує, що, значить, вершкове масло, воно не таке корисне, а от маргарин – це суперово, то радянська людина точно знала, що треба бігти купувати масло, бо воно зникне з полиць. Ну, це така була історія. А от росіяни, наскільки в цій ситуації навчаться шукати іншу інформацію, на вашу думку? Ну, якась частина точно навчилася вже це робити. Ну, як мінімум, це ті, хто от в цих якраз прикордонних областях живе, тому що дехто може ретранслювати ці події з перспективою, наприклад, на себе. Якщо це сталося там в Білгородській області, то чому це не може статися в якійсь іншій? Ті, які межують з Україною, і в яку також можуть зайти російські громадяни, які представляють там Легіон Свободи, оці російські добровольчі корпус, да, які будуть
будуть говорити, що ми прийшли воювати не з росіянами, ми прийшли воювати безпосередньо з режимом Путіна. Тому я думаю, що в них зараз розшириться дещо асортимент того, що вони читають. Якась частина потім відпаде, тому що зрозуміло, запит він більшою мірою є такий ситуативний, але з іншого боку, я думаю, що якась частина, як мінімум, оці, знаєте, закладки, які собі зробить тих чи інших каналів, вони їх залишать, а можливо, навіть час від часу будуть дивитися для того, щоб просто співставляти інформацію з тією, яка є безпосередньо на російському телебаченні. Звичайно, на жаль, якогось глобального прориву поки що не буде, поки що, але тут, знаєте, от та історія, що як вода поступово підточує камінь, якщо там з'явиться хоч якийсь відсоток, хто більше почне шукати ці інформації, це вже буде плюс. Вони, звичайно, не вийдуть завтра на вулиці з транспарантами проти війни, не почнуть вимагати завершення там цієї війни. Але, можливо, якісь речі або якесь своє ставлення до тих чи інших подій такі побутові дисиденти можуть бути, що для нас теж, в принципі, непогано. Тим паче, дивіться, оцей побутове це дисидентство, внутрішня опозиція, як казали при пізньому Радянському Союзі, воно ж може призвести до двох наслідків. Перший наслідок – це активна позиція, вона менш є ймовірна. А інша – це навпаки наростання певної соціальної, політичної, іншої апатії. І це також непогано, тому що такі люди з таким підходом, вони ж не будуть виконувати якісь там завдання, які буде їм формулювати влада, вони почнуть ще більше ухилятися від якоїсь там мобілізації, менш активно, продуктивно працювати. Та й взагалі в них буде таке ставлення, що ой, хай би воно скоріше все закінчилося, вже не важливо як, оце можливий момент. Да? Тобто не якась там перемога, про яку їм розказують. Головне, щоб це закінчилося і від нас відчепилися. Нас не чіпали, ми ото себе тихо там жили, ніколи добре не жили, не треба зараз починати. Да? Але головне, щоб влада, держава від нас відчепилася і ніяких питань до нас не мало. Це також непогані настрої, оскільки вони по своїй суті певною мірою є антивоєнними, хоч і в такому пасивному варіанті. Слухайте, тут ще одна історія. Якщо російські громадяни прориваються на територію російської Білгородської області, показують свої російські паспорти, розказують, що вони звільняють Росію від режиму Путіна, то у мене логічний наступний крок. Зараз я просто припускаю. А що думає зараз Лукашенко про полк Кастуся Каліновського, де громадяни Білорусі, і в принципі вони такі слова вже говорили і говорили на камеру, вони давали інтерв'ю, принаймні їхній командир, і після рейду у Білгородській області Лукашенко виліз в публічний простір і сказав: «Вмирати я не збираюся, хлопці, ви ще будете мучитись зі мною дуже довго». Це теж реакція страху? До речі, дуже цікаве співпадіння, дійсно. Його поява на публіці і знов його оці безмістовні лекції, які він любить читати журналістам, співпали фактично з цими подіями на території Російської Федерації. Не вилізти, я так припускаю. Так, йому просто прийшлося це зробити, і для того, щоб там розвіяти якісь чутки з приводу свого стану, і зрозуміло, що це був як елемент реакції на те, що там відбувається. Показати, що влада білоруська, вона все контролює, він там публічно всі речі ці коментує, і ніяких подібних там подій на території цієї країни просто бути не може. Хоча я думаю, що, звичайно, він певні висновки для себе зробив і розуміє, що в його випадку ситуація може піти взагалі по-іншому навіть напрямку, оскільки далеко не факт, що буде саме така реакція, як в тій же Росії, з боку силовиків, чи захочуть вони взагалі брати участь в подібних діях і так далі. Інше питання в тому, що такі варіанти, якщо ми говоримо про білорусів, які воюють на боці України, він поки що не розглядається. Вони про це більше говорять на перспективу. Якщо якісь внутрішні революційні події безпосередньо почнуться в Білорусі, тоді, можливо, вони якось до цього будуть долучені. Робити якісь там рейди, заходити туди з території України ніхто, зрозуміло, зараз не буде, в тому числі і через те, що ми всі розуміємо, яку участь Білорусь бере в війні, і Лукашенко повинен відповідати на рівні з Путіним і його там найближче оточення, в тому числі в судах за надання території для обстрілів і для заходу там на територію України. Але формально, останнім там часом, і про це, до речі, пан Буданов говорив, з території Білорусі ми не бачимо якісь там активні дії такого характеру, військового, провокативного проти України. Хоча, звичайно, там зберігається і частина російських військ,
і Росія не покидає надії якось тягнути Білорусі вже в пряме протистояння, протистояння з Україною в пряму війну. Але поки що ситуація така, знаєте, такого холодного, холодної війни певною мірою, і вона навряд чи зараз буде переходити в гарячу фазу. Але Лукашенко, звичайно, висновки для себе робить, і він цього насправді дуже боїться, тому що от в нього якраз взагалі немає впевненості, а як будуть себе вести білоруси, і як буде вести себе навіть його силове крило, якщо от подібні якісь події почнуть відбуватися на території його країни. Тобто він пам'ятає, що було кілька років назад, і я думаю, що він максимально зараз буде намагатися контролювати ситуацію, більше там з'являтися на людях, і показувати, що на відміну від російської влади, він здатний приймати якісь швидкі оперативні рішення, а не просто замовчувати ті чи інші проблеми, які є. Ну так, просто я думаю, в даному випадку, я ж не пропоную полку імені Каліновського заходити на території Білорусі. Я просто як інформаційник, я припускаю, що сам отакий натяк і сама історія Білгородської області, вона працює інформаційно на Лукашенка і, до речі, на білоруське суспільство. Без всякого силового компонента. От так же ж це виглядає. Безумовно. Тобто тут чисто інформаційний момент. Складно навіть сказати, було це метою, не було, але зрозуміло, що воно рикошетом б'є по Білорусі. І, як ми бачимо, білоруська влада нелегітимна в цьому плані, але вона поставилася з усією серйозністю. Я думаю, що вони ще будуть якось ці теми навіть десь там коментувати, знову влаштують якісь там перевірки прикордонних військ, які в них стоять на кордоні з Україною, і будуть усіляко демонструвати готовність до якихось там подібних дій. Але знов-таки, оце ж і плюс. Чому? Тому що це почне відтягувати їх увагу від інших якихось проблем, і в тому числі допомоги військово-технічної, яку вони надають, наприклад, Російській Федерації. Тому що тепер той же Лукашенко може сказати, не дам залишки танків, чи БТРів, чи снарядів, які в нього там є ще на складах, тому що, бачите, он вас прямо на території Росії бойові дії ведуться, а в мене он своїх вистачає, і я боюся, що буде певне таке повторення, тому мені така корова нужна самому. Да? І нічого і вам тому не я віддали. Покажу вам, з яких чотирьох напрямків готувався напад на Білорусь. Да. Вже саме представників саме білоруського народу з білоруськими паспортами. Тому подивимося, якщо воно так буде, то це буде додатковий бонус взагалі від цієї акції, до якої ми всі спостерігали, і яка показала слабкість в першу чергу Російської Федерації, але рикошетом вдарила і по Білорусі, безумовно. Добре, давайте до європейського дискурсу тепер. Віктор Орбан, це прем'єр-міністр Угорщини, сказав, що Україна не здатна виграти агресивну війну проти Росії, бо це ж типу Росія. І він там ще щось говорив про НАТО, яке, якесь не таке для нього, знову ж таки. Про позицію Віктора Орбана ми знаємо, але що має зробити Євросоюз для того, щоб таких Орбанів, принаймні, не додавалося? Європейський Союз вже почав робити. На літо заплановані перші зустрічі, де будуть обговорюватися нові механізми прийняття рішень в Європейському Союзі, як мінімум стосовно питань, які мають в першу чергу відношення до зовнішніх зносин. І, відповідно, логіка така, що оце право вето і можливості однієї країни блокувати прийняття якихось важливих рішень, по яким є консенсус інших країн, це повинно піти в минуле. Тому що Європейський Союз зробив вже для себе висновок, що на прикладі України, парадоксальна ситуація в тому, що Україна навіть допомагає певною мірою врешті-решт розпочати, я думаю, завершити успішно перезрілу навіть реформу прийняття цих рішень, оскільки з такими проблемами Європа стикалася і раніше, ще до широкомасштабної війни Росії проти України, по внутрішнім питанням. Зараз просто в них з'являється додаткова мотивація врешті-решт розробити і прийняти цей механізм, щоб рішення приймалося, наприклад, там постоючи кваліфікованою більшістю. І тоді позиція однієї країни, вона піде в минуле. І це буде в тому числі натяком для якихось там інших країн, які, можливо, час від часу будуть мати бажання займати таку позицію. Хоча заради справедливості треба сказати, що немає жодної іншої країни в Європі, крім Угорщини, яка б настільки спекулювала оцим право вето і можливістю
викручувати руки, користуючись тим, що всі рішення приймаються одноголосно. І маніпулюючи цим, звичайно, ну, на догоду своїм якимось інтересам, що шкодить, в принципі, загальноєвропейським інтересам, принципам і цінностям. Тому цей процес запущений, там вже створена робоча група, вона вже має певні напрацювання. Я думаю, що літом цей процес піде швидше, тут же треба просто розуміти європейську бюрократію, вона достатньо довго запрягає, але якщо вони вже починають щось робити, ну це буде доведено до логічного завершення. І що цікаво, у Угорщини от в цьому питанні якраз право вето не буде. Їм вже кілька разів показували, що на рівні Європи, що на рівні НАТО, що в окремих випадках їх позицію можуть ігнорувати. Але там просто були такі рішення, які ну не мали відношення безпосередньо до прийняття чогось. На більшою мірою там організація якихось заходів, куди запрошували Україну, Угорщина була проти, але ніхто до неї не прислухався. Зараз, коли буде відпрацьований цей механізм, я думаю, що Угорщина і не зможе блокувати тоді рішення. Причому це буде стосуватися як безпосередньо питань України, так і деяких чисто європейських питань, які просто зависли, оскільки ну угорці вони мають окрему позицію і ну. В них вистачає нахабства, знаходячись в Європейському Союзі, отримуючи колосальні гроші з бюджету Європейського Союзу, при цьому ще ну, завдавати, піддавати нічівні критиці Європейський Союз і казати, що їм дуже це утворення не подобається. Але виходити, звичайно, з нього вони не будуть. Ну, тобто це питання того, що Орбан хоче грошей і при цьому хоче бути популістом, і при цьому хоче підігравати Росії, і при цьому, і при цьому. От, я думаю, що це справді такий, пробачте за медичну мову, фурункул, який треба вже ліквідувати. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Політолог Ігор Рейтерович був зараз з нами на зв'язку, говорили і про реакцію Кремля на рейд російських добровольців у Білгородській області, і, власне, про реакцію Лукашенка, тому що йому теж має бути цікаво, а що ж буде з Білоруссю, якщо в Україні воює полк імені Кастуся Каліновського. Зараз у нас пауза, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.